Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко. Ми за мир, але ми не пацифісти. Тому будемо нарощувати витрати на Збройні Сили, збільшувати грошове забезпечення військовослужбовців, посилювати контрактну складову Збройних Сил України. Втім, пообіцяти скасування призову і відсутність нових хвиль мобілізації не можна. В умовах агресії 100% контрактної армії не може бути в принципі. Історія не знає таких прикладів. Важливих державних заходів. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Сергій Крякін. Підготував більше 30 тисяч висококваліфікованих офіцерів.